Марихуана на 6 мільйонів. У П'ятихатському районі правоохоронці викрили нарколабораторію та плантацію з конопель. За даними СБУ у Дніпропетровській області, канабіс вирощували у приватному домогосподарстві одного з учасників наркоугрупування. Там правоохоронці знайшли майже 400 кущів конопель і 2 кілограми марихуани на 6 мільйонів гривень, а також обладнання для обробки наркотиків. Нині триває слідство.